Зміна руху в центрі Львова, благодійний заїзд байкерів та свято героїв. Про це говоримо за мить. Вітаємо вас. В зоні АТО важко поранили бійця з 80-ї бригади. Зараз військовослужбовець зі Стрийщини перебуває в важкому стані. Про це повідомив Львівський обласний військовий комісар Олександр Тіщенко. Загалом цьогорічний весняний призов Львівщина виконала на 100%. З області пішло служити 750 осіб. У комісаріаті наголосили, Львівщина впоралася з весняним призовом завдяки районним центрам. Натомість Львів план завалив. Місто не змогло в повному обсязі виконати призов. Зі Львова служити пішло близько 110 осіб. Причиною цьому є незадовільна робота відповідних структур, які неналежно проводять вручення повісток та розшук тих, хто ухиляється, запевняє головний комісар. Львівська область вкотре доказала, що вона спроможна виконувати призов на строкову військову службу. Дякую цим громадянам, які пішли на цю службу, вони зараз служать. Я повторюсь, нема нічого страшного зараз відслужити півтора року. Ніхто в зону АТО з них не поїде. Впродовж 3 місяців у Львові інспектуватимуть ринок праці. Представники обласного управління Держпраці шукатимуть працедавців, в яких робітники працюють неофіційно. Такий захід відбуватиметься вперше. Львівщина стала однією з пілотних областей такого рейду. Найбільше порушень у працевлаштуванні в сфері будівництва та торгівлі, твердять фахівці. Відтепер перевіряти такі об'єкти інспектори зможуть в будь-який час. Нагадаємо, штраф за неналежно оформлені трудові відносини – 30 розмірів мінімальної заробітної плати. Суть самого пілотного проекту складається фактично з 2 частин. Перша з яких – це є активна роз'яснювальна робота, яка нами проводиться вже з початку року. А вже безумовно ті роботодавці, які не дотримуються, не прислухаються, для них встановлена відповідальність. У центрі міста нова схема руху. Вже незабаром приватний транспорт їздитиме по-іншому. Частину проспекту Свободи і вулицю Дорошенка в центральній частині міста закриють для руху приватних автомобілів. Дозволять лише рух громадського транспорту. На практиці таке рішення набуде чинності після встановлення відповідних дорожніх знаків. Розвантажити центр від корків в управлінні транспорту розробили нову схему автомобільного руху центральними вулицями міста. Окрім цього, заплановано змінити напрямки смуг руху на проспекті Свободи, де розташована кінцева зупинка тролейбуса номер 13. Змінювати ми будемо шляхом перекриття ось цього проїзду на проспекті Свободи, а також частини вулиці Дорошенка від проспекту Свободи до вулиці Банківської перекриттям для приватного транспорту шляхом встановлення знаків пішохідної зони. Загалом по проспекту Свободи в нас тут вийде таке собі кільце від вулиці Гнатюка до Коперника і по колу назад від вулиці Коперника до вулиці Гнатюка. Також на закриту для приватних автомобілів ділянку вулиці Дорошенка перенесуть зупинку громадського транспорту, який їде в напрямку від центру. Таким чином обидві зупинки будуть розташовані одна навпроти іншої. Пішоходи кажуть, така схема їм до вподоби, проте необхідності в ній не бачать. Отак класно було б. В принципі, ну це не є необхідно, мені здається, але було б непогано. Ну, скажу, спокійніше погуляти. От. Але ну, мені здається, що це не є річ першої необхідності. Кермувальникам такі зміни не до вподоби. Павло – водій зі стажем понад 30 років та зізнається, в такому новому русі автомобілів він не бачить нічого доброго, адже, на його думку, це створить нові проблеми із корками. Чоловік радить, краще б відрегулювали світлофори на цій території. В цьому немає необхідності робити пішохідну зону, тому що то і так корки кругом по місту, а якщо зробити пішохідну зону, то взагалі не проїзду не буде ніякого. Треба відрегулювати світлофори, щоб вони добре працювали, бо тому що цей світлофор, він дуже мало горить, він тільки 15 секунд, можливо. Ну як коли? І напрямок дуже такий складний, 2 ряди, і там 15 секунд світлофор, 3-4 машини проїжджають і знову зупиняється на червоне світло, і тому такі корки. А так всі останні розв'язки всі йдуть нормально, машини їдуть. Зміни можуть вступити в дію за 2-3 місяці. Оксана Шевирюк, Анатолій Лопаченко, новини. Поліклініка «Просто небо». Львів'ян закликають перевірити своє здоров'я. Поряд із медичними закладами міста облаштували наметові містечка, де всіх охочих безкоштовно консультують лікарі.
Ірина Михайлівна прийшла спеціально, аби поміряти тиск та проконсультуватися в кардіолога. Високий тиск, я не можу справлятися, тому що в мене один показує 180, другий 130, я не знаю, що пити, який правильний, тому прийшла перевірити. За 2 години тиск поміряло майже 50 людей. Лікарі зауважують, тепер львів'яни відповідальніше ставляться до свого здоров'я. Вони тепер знають, що треба міряти тиск, що треба лікувати, що час від часу треба за собою слідкувати. Тобто нема такого, що приходять, кажуть, ми знаємо, але може колись полікуємося. Зовсім інакше. Та найбільше охочих пройти флюорографію. Тут черга ще від ранку. Від 3 до 5 хвилин, в залежності. Ну, бувають різні випадки, може бути і 15 хвилин. Ну, але якщо все нормально, то 3 хвилини максимум. Рекомендую, куди краще піти, до кого звернутися і що зробити краще далі. Таких наметових містечок у місті 10. Основна мета акції – пояснити львів'янам, що рання діагностика хвороби може зберегти життя. І свідченням ефективності цих заходів і нашої роботи – це є об'єктивний чинник. Це тривалість життя. Во Львові тривалість життя вище, ніж в середньому по Україні. А показник смертності, тобто кількості померлих, набагато нижче, ніж в середньому по Україні. Минулого року у межах профілактичної акції обстежили 14 тисяч осіб. Патології виявили більше, ніж у 2 тисяч львів'ян. Олена Данило, Андрій Сладков. Новини. Львівські байкери організували коло благодійності. Вихідними мотоциклісти-любителі організували благодійну акцію для збору коштів хворим дітям та тим, хто позбавлений батьківського піклування. Байкери катали всіх охочих символічним маршрутом – площа перед оперним театром, проспект Свободи, площа Міцкевича та проспект Свободи. За це люди дякували фінансами, які далі спрямують на благодійність. Загалом в акції взяли участь понад 1,5 сотні людей. Практично кожен передав на допомогу дітям по 100 гривень. Цю акцію ми проводимо вперше. Ідея виникла буквально 2 тижні назад, абсолютно спонтанно. Річ в тому, що раніше байкери долучались до Дня захисту дітей шляхом виїздів до дитячих будинків. Тобто байкери їхали до дитячих будинків, везли дітям книжки, солодощі, інші презенти, возили на байках. Цього року ми трошки в іншому форматі, в ширшому форматі проводимо. Це в підтримку малозабезпечених дітей, дітей-сиріт, яким бракує грошей для здійснення якихось оперативних операцій. От. І оскільки ми вже більше 10 років проводимо різні благодійні акції, підтримуємо дитячі будинки, і вирішили трошки змінити інший формат, дати можливість людям познайомитися трошки ближче з байкерами. Ліцеїсти покинули Альма-Матер. У Львівському ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Крут відбувся черговий випуск. Цьогоріч 133 випускники вже готові до вступу у вищі навчальні заклади. Докладніше далі. Виховані, розумні та амбітні – такими ці хлопці стають за роки навчання у ліцеї імені Героїв Крут. Керівники закладу впевнені – тут юнаки отримали достатні ази, аби й далі навчатися військовій справі. Я переконаний, що випускники вони мають достатню підготовку для того, щоб потім зайняти свої місця в аудиторіях вищих навчальних закладів. І я переконаний, що ми, як і за всіх попередніх випускників, будемо ними пишатися. Ліцеїсти до нових життєвих подвигів готові. Щоправда, зізнаються, з ліцеєм розлучатися непросто, адже за 3 роки він став для них справжнім домом. Набрався відважності для того, щоб поступити в вищий навчальний заклад. Хочу і надалі пов'язати своє життя з військовою службою. Розлучатися з вихованцями нелегко і класним керівникам, які не лише навчали хлопців фізики і хімії, але й намагались виховати у них справжніх чоловіків. Як кажеться, за словами Ліни Костенко, і все на світі треба пережити, і кожен фініш – це, по суті, старт. Це є їхній найкращий, такий серйозний старт в майбутнє доросле життя. Свою місію колектив ліцею виконав, а далі – справа за хлопцями. Адже саме на цих юнаків покладають великі надії і вірять, що вони зможуть захистити свою країну. Христина Іваніків, Сергій Медведєв, новини. Пам'ятаємо героїв. Напередодні у Львові відзначили День героїв. 18 років тому Львівська обласна рада прийняла рішення відзначати це свято в 4-ту неділю травня. Яким воно було цьогоріч – далі.
12 кілометрів та близько сотні учасників. Студенти пам'ять героїв вшанували естафетою. Стартували від пам'ятника Шухевичу і завершили біля поля поховань новітніх героїв на Личакові. Ми бігли заради вшанування пам'яті героїв Небесної Сотні, героїв всіх війн. Восьмирічний Сашко разом з мамою до могили тата приходить чи не щодня. Максим Овчарук пішов на війну добровольцем у січні 2015-го. На передовій був лише два тижні. Рятуючи побратимів, він підірвався на фугасі. Завжди в мене серце, завжди в мене. Я не знаю, той день, я майже кожен день тут на центрі з дитиною, той... Пам'ятають, будуть пам'ятати, не забудуть ніколи. До могил новітніх героїв прийшли сотні львів'ян, принесли квіти, а опісля священики відслужили панахиду. Свято героїв, якому сьогодні сповнюється вже 74-й рік, яке було встановлено на честь видатних українських постатей Симона Петлюри, Євгена Коновальця, сьогодні має зовсім інше обарвлення. Бо якщо довгий період часу це було свято суму, свято пам'яті, то сьогодні це повинно стати святом нашої майбутньої перемоги. А згодом українських героїв шанували урочистою ходою. Більше тисячі львів'ян, волонтери, активісти, учасники АТО, студенти та школярі прийшли від проспекту Свободи до пам'ятника Степану Бандері. Дуже було приємно, коли ми сьогодні йшли в колоні і люди плескали. Ну, класно, дуже такий досить драйвовий момент був. А сквер на Валах перетворився на імпровізовані окопи січових стрільців, воїнів Галицької армії та УНР. Теперішні солдати, які воюють і захищають зараз кордони України, фактично є спадкоємцями тих солдат, які колись боролись за українську державу. Ну, в тому числі УПА, в тому числі дивізійники. Завершились урочистості біля пам'ятника Степану Бандері. Ольга Тимуляк, Андрій Сладков та Назар Потуляк. Новини. Річниця героїчної загибелі. У Львові вшанували пам'ять героя України генерал-майора Сергія Кульчицького. 3 роки тому терористи неподалік гори Карачун, що поблизу Слов'янська на Донеччині, збили гелікоптер, на облапку якого перебували Кульчицький та ще 12 українських силовиків. Група поверталася після проведеної ротації особового складу на 5-му блокпосту. Обстріли вели з лісосмуги. Сергій Кульчицький став першим за всю історію незалежності України генералом, який загинув під час виконання службових обов'язків. Він був справжнім бойовим офіцером, який готовий був ризикувати власним життям, розповідають про військовика його підлеглі. Він, якщо треба було, він особисто міг лягти біля солдата, на грязі, все. І сам особисто показував, як правильно стріляти, як проводиться бойова підготовка, тобто не бризував. Я відчула щиру любов цих всіх людей до мого чоловіка. І воно не даремно, тому що він надзвичайно багаторанна була людина. Він турбувався, він любив кожного з них. І ця любов сьогодні, що йому повернулася. Я низько кланяюсь людям, які пам'ятають про чоловіка, не дивлячись на те, що 3 роки. Яке пройшло з його гибелі, народна шана і повага збереглася по сьогодні. На Мостищині відбувся фестиваль вишиванки, який вже другий рік поспіль закликає всіх охочих поринути в світ української культури. 10 колективів художньої діяльності, хорова капела, різноманітні майстер-класи та частунки українських господинь. І це ще не повна атмосфера свята, яку створили в селі Соколя. Пані Ярослава раніше жила у Львові, а тепер залишила усе, що в селі піднімати дух і відроджувати українські традиції. А під час свята на верстаті за старим прадідівським звичаєм ткала нитки. Нас запросили, щоб показати молодому поколінню, як колись люди ткали нитки, полотно, для того, щоб молоде знало, щоб вчилося, щоб розвивало. Колись, бачите, тепер що сантетка, колись було все просте, вся проста нитка, от з льону.
а тепер того немає. А могли б і бути. Радіють усі, і дорослі, і діти. Адже це не просто подія, це частинка української культури. Лише на таких святах можна дізнатися нам, молодим, минулу історію і дозволяє не забути стару. Ми ходимо всі в вишиванках, придумали їх для того, щоб оберігати людей. Вишивають їх чорними і червоними нитками. Основна мета фестивалю не лише популяризація вишиванки, але насамперед усвідомлення того, що ти українець. Нині вишита сорочка стала символом мужності та патріотизму, кажуть організатори свята. Коли одягають вишиванку, це та якби ствердження нашої незалежності держави, як це, що ми українці, що ми одна нація. Щоразу на цей захід приїжджає і народний депутат Ярослав Дубневич. Такі фестивалі об'єднують нації, і вони вкрай необхідні для молоді, аби виховувати дух патріотизму, переконаний політик. Ми українська нація, і ми повинні робити все для того, щоб наше майбутнє покоління так само поважало і знало наші українські традиції. Виступи народних колективів, майстер-класи від народних умілець, а ще дегустації унікальних страв за стародавніми народними рецептами. Саме так відбувалося свято в селі Соколя, а завершився фестиваль фешн-показом українського народного вбрання. Казка в гаю. В музеї народної архітектури та побуту вихідними відбувся вже традиційний фестиваль дитячих та юнацьких колективів. За словами організаторів, він щороку тішить маленьких відвідувачів та дарує їм нагоду зустрітися з улюбленими персонажами українських казок. Свято також приурочили Дню захисту дітей. На сцені з власними театральними постановками виступили дитячі колективи з багатьох регіонів України. Окрім того, на локації діяли галявина розваг та галявина казкарів із майстер-класами, забавами та зустрічами з популярними казкарями та байкарями. Кожен колектив, приїжджаючи сюди, готує для нас казкове дійство. І оскільки цей музей дає такі можливості прекрасні, тому що на кожній галявині можна показати цю казку. І тому наш фестиваль так мігрує з однієї галявини на іншу. В одній ми показуємо Колобка, потім переходимо на другий, там Лисичка-сестричка. І так ми йдемо від галявини до галявини, разом з нами глядачі. Таке міроприємство, яке дає змогу дітей навернути до більш художньої, високих цінностей, і вони мають змогу спілкуватись, поділитися досвідом. І що саме цікаво, що ті дитячі аматорські колективи, не тільки з міст великі і так далі, у нас є географія поширена, у нас є зі сіл приїхали з різних регіонів України. Незабаром Львів зустрічатиме другий міжнародний фестиваль Параджанова на Левандівці. Цього року впродовж 19-24 серпня культурно-мистецький центр «Супутник» та парк Левандівський перетворяться на епіцентр актуальної культури міста. Особливістю цьогорічного фестивалю стане міжнародна резиденція, на яку будуть запрошені митці з-за кордону. Під час резиденції на Левандівці митці працюватимуть з темами параджанівської свободи творчості. Окрім цього, фестиваль матиме і освітню програму для дітей та дорослих. Це будуть різні майстер-класи та окремі програми театру та кіно. Ми очікуємо до 10 митців з різних країн. Це насамперед Польща, Україна, само собою, звісно, Грузія, Вірменія, Азербайджан, Молдова та Білорусь. Тобто буде відкритий конкурс тривати місяць, весь червень буде тривати конкурс. Відповідно, ми очікуємо дуже багато заявок. І куратори Сармен Беглярян та Вікторія Данилян будуть відбирати. І будемо в результаті цього конкурсу запрошувати на Левандівку митців. І вже там вони втілюватимуть свої проекти. Резиденція є важливою подією, важливим моментом для культурної площадки проекту. Якщо до цієї події долучаються нові люди, то це говорить про те, що ми робимо щось цікаве, хороше, потрібне і в першу чергу надихаюче. І на цьому у нас все. Більше інформації на інтернет-порталі львів.tv. Підсумуємо день традиційно о 20:30. Тоді зустрінемось. Одяг ведучих від фірмового магазину марки «Леся Українка».